поінформувати вас про найважливіші події в області. Цієї доби на Тернопільському ставі біля пляжу Циганка виявили маслянисту пляму невідомого походження. Представники Державної екологічної інспекції зробили відбір води для дослідження. Про це поінформував оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Іськів. За ніч лікарі швидкої допомоги в області 425 разів виїжджали на виклики, у Тернополі – 150 разів. Госпіталізували в обласному центрі 10 людей. В основному хворі зверталися за допомогою через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення або зниження артеріального тиску і температури тіла. І бригада швидкої виїжджала у Почаїв, там автомобіль злетів у кювет. У машині було четверо пасажирів із травмами, двох із них доставили у Почаївську лікарню і ще двох – у Кременецьку. Про це повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. І нагадую, що сьогодні частина Тернополя залишиться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Володимира Великого – 3, 4, 6А, бульвар Дмитра Вишневецького – 1, 3, 4, 5, 6А, вулиця Симоненка – 1, вулиця Шпитальна – номера із 10 до 18, вулиця Князя Острозького – 37, 39, 41, 43 та з 12 до 18 години електропостачання не буде за адресами. Вулиця Липова, 39А, вулиця Митрополита Шептицького, 35А, 11, 15. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.